Сьогодні ми з вами приготуємо дуже незвичайні шоколадні млинці. Їх готувати доволі просто, тому дивіться уважно. Беремо 400 мл молока, 180 грамів борошна, 3 столові ложки какао-порошку. Борошно з какао ретельно перемішуємо. Якщо ви будете їсти просто млинці, то додайте 2 ложки какао. Я планую зробити неймовірно смачний торт з млинців, тому в мене 3 ложки какао. Далі беремо миску, в яку розбиваємо 2 курячі яйця, додаємо дрібку солі, додаємо 3 столові ложки цукру, 2 столові ложки сметани, вливаємо трішки молока і починаємо замішувати тісто. Як завжди, я роблю густу основу, в яку додаю борошно, в нашому випадку воно вже змішане з какао. Замішую густу основу і далі за необхідністю додаю молоко, борошно, доводжу до необхідної консистенції. Перед завершенням не забудьте додати 1 столову ложку соняшникової олії у ваше тісто. Так ваші млинці не будуть приставати до сковорідки. Змащую я маслом буквально сковорідку для першого млинця. Далі вже не використовую масло. Поки замішую тісто, зроблю невеличкий анонс. На каналі ви можете знайти млинці жовті, зелені та класичні. Тепер вже є рецепт і шоколадних. Тому підпишіться на канал, щоб не загубити ці рецепти. А ми починаємо смажити. Смажимо, як звичайні млинці, до готовності. Перегортаємо, коли верхівка схопилася і застигла. Зараз ви побачите, як вона рівномірно стає коричневого кольору. В цей момент вже можна їх перевертати на іншу сторону. Єдина складність, яку я помітила, їх доволі складно перегортати в порівнянні з класичними млинцями. Тож доволі обережно, вони дуже ніжні. Вийшли чудові, смачні, шоколадні млинці. Якщо просто їсти млинці, 2 ложки какао. Якщо на торт, можете сміливо додати 3 ложки какао. Торт виходить неймовірно смачний. Пишіть скоріше ваші коментарі до цього відео. Чим більше коментарів, тим швидше я викладу рецепт ось цього яскравого тортика з млинцями та вишнями. Це дуже смачно. Підпишіться на канал, а я бажаю смачного!